OMTV.ua про головне. В плане есть пятый секретный пункт, который Украина озвучит только после войны. Речь, вероятно, о взыскании репараций с Россией. Ребята, и еще хотелось бы поднять очень важный вопрос снарядного голода в войсках. Это не, скажем так, не как-то локально там где-то, да, а вот это сейчас ощущается на разных направлениях и набирает это нездоровую тенденцию опять по всяким преступным лимитам, по которым, ну, на рыбалку можно чисто съездить, а не там штурмовать там какие-нибудь населенники. То есть штурмовать идите, артиллерийского огня, ну, так же не должно быть, ребята. Причем заводы работают каждый день. Да, склады уничтожают, мы все видим, большие, как вот в Тихорецке пылало там трое суток, там, или сколько там взрывалось, людей эвакуировали. И также другие склады и арсеналы, которые уничтожают. Это все, конечно, очень нехорошо и плохо, но заводы же работают. Куда идут эти боеприпасы? Почему их мало? Господин Герасимов, где тыловое обеспечение? Вот сейчас наши войска, а они сейчас воюют месяц еще без боевых, до этого платили там 27, 30, 40 тысяч, а не как в Донбассе, хотя здесь война. И они по 5 тысяч в день иногда дают на бензин. Почему возить приходится раненых, припасы на бензиновых машинах гражданских? Почему не финансовое обеспечение, не тылового? Вы вообще разберитесь, пожалуйста, с этим. Вот я прошу Юрия Александровича сказать, вот фактически без вашей помощи я понимаю, что военные бы не сумели бы выполнять. Ну, чем можем, да, помогаем, особенно по бензину, потому что они накупили за свои средства, военные купили машины гражданские и выполняют на них боевые задачи. А машины все бензиновые. Бензин, они говорят, армия им не выдает. А бензин надо каждый день заправляться, то раненых увозить, то за медикаментами, то за продуктами. Ну, выезжать много им приходится, мотаться. Вот. Как-то надо бензин им поставлять, не только ДТ-шку. Потому что им приходится со своей зарплаты. Хорошо, что сейчас мы помогаем. Волонтеры, земляки, чью землю они защищают. Но в дальнейшем, я думаю, надо тоже по бензину, по машинам, ребятам подразделения пораздавать и машины, чтобы они спокойно не... А то, получается, на задачу едут, вдруг какую-то машину гражданскую они взяли, но надо было срочно раненого везти. Вот взяли гражданскую машину в этом населенном пункте, вывезли раненого. А их еще и вяжут за то, что они мародеры. Да, ну, военная полиция. Мы были этому свидетелями, да. Кстати. А если бы у них были бы свои УАЗики, там бронированные машины, зачем им брать чужие машины, зачем им покупать, тратиться машины? Они в первые дни выскакивали и говорили, продайте нам машину любую, мы вот деньги, нам надо боевые задачи выполнять. Мне так жалко этих ребят. Вот, Юр, вот вы на самом деле ведь 40 тысяч отдали. Вот, ну, тем, кто стоит в одном из сел. Ну, это вот за последние несколько, за неделю, можно сказать, помогаем. По 5 тысяч я перевожу, или сам, когда у них нет возможности, я сам бываю, канистры им набираю, и они с собой и полный бак отправляем, и канистры отдаем, потому что здесь и генераторы бензиновые, и, ну, так. Все понятно. Спасибо. Ну что, гражданин Герасимов, где тыловое обеспечение? Военные? Формально ездят на дизельном топливе, это Уралы, это КамАЗы, это БТР. На самом деле война, видите, гораздо сложнее. Олесь Маляревич, заступник командира батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади, вже є з нами. Якось у нас сьогодні такий багато Лесь і Олесь у нас є. Пане Олесю, раді вас бачити. Бажаю здоров'я, слава Україні. Героям слава. Так, просто раді бачити. Пане Олесю, де зараз перебуваєте, яка у вас ситуація? 92-га бригада, наш батальйон «Ахілес», працюємо на двох напрямках: Глибокі Липці, північ Харківщини і Куп'янський район. Більша частина зараз на Куп'янщині, там зараз дуже гаряче, ви знаєте, там ми зараз перебуваємо. Ну, наприкінці тижня минулого було відео, зокрема і вашого відео, я маю на увазі батальйону «Ахілес», не знаю, можемо, напевно, його теж показати. Це була спроба прориву. Російського було близько 50 одиниць техніки задіяно. Розкажіть, будь ласка, що ми зараз бачимо? Так, ворог невпевно рухався до лівого берега Кіоскіл, хотів вийти
цією атакою досягти повністю берега і захопити два населені пункти. Було 50 одиниць техніки. Завдяки зусиллям першого БРОПу, це бригада Нацгвардії, спеціальне призначення, це ДШВ 77 бригада, 43 механізована бригада і батальйон «Ахілес» 22 бригади. Ми в чотирьох їх і зупинили. Ми підпрацювали по 40 одиницях. Було знищено 14 нашим підрозділом, пошкоджено 26. Разом всі там добили, майже 80% техніки було знищено. Ось спроба прориву була зупинена. Тобто росіяни не так часто наважуються на такі витратні спроби. Тобто чому вони на це наважилися? Ми вже звикли до того, що техніки багато на полі бою не було, тому що дійсно дрони її розбирають. Але вони, мабуть, порахували математично, що 20 одиниць техніки ми спалимо. У нас просто банально може закінчитись БК, дрони, або там РЕБи спрацюють їхні там на 100%, і вони дійдуть на позиції піхоти і знищать її. Я думаю, був такий прорахунок, тому що іншого логічного роз'яснення немає цим діям. Але завдяки зусиллям все спрацювало. Ми, як завжди, всі наші розрахунки повністю готові до будь-якої ситуації. Це не перший раз у нас таке. І під Бахмутом було, що один наш розрахунок зупинив 9 одиниць техніки. 4 людини наш розрахунок повністю забезпечений був дронами. Для будь-якої ситуації БК відпрацював. І до 5-ї штурмової тоді до їхньої позиції не дійшла техніка. Тобто дуже важливо завжди бути готовим до будь-якої ситуації. Ми завжди готові. Як загалом зараз ситуація на Куп'янському напрямку? Тобто ворог, які в нього там цілі і що він намагається зробити? Ціль там повністю всім зрозуміла. Це захопити повністю лівий берег ріки Оськіл. І вони, не покладаючи зусиль, життів і втрат ресурсів своїх, йдуть до цієї цілі. Останні дні територіальних жодних здобутків вони не мали. Наразі вони є впевнені, це моя особиста суб'єктивна думка, що вони готують нові спроби штурмів, такі великі. Поки що це невеликі групи, намагаються там пройти там зліва, справа, там по центру, потрохи там піхота, десь там один БМП. Все повністю спостерігаємо, ведемо розвідку, відпрацьовуємо по тому, що бачимо. Оце бачите, який виступ вони зробили, там був цей прорив. Яка зараз ситуація? Ви згадали про ворожі реби, чи вдається їх обходити? А у нас іншого виходу немає. Реби, як завжди, працюють. Працюємо і по їхнім системам подавлення, і по ПВО, і тобто ми їх знищуємо. Не тільки обходимо, ми їх невпинно знищуємо постійно. Це запорука успіху. Дальше обучение на базі вооруженных сил Румынии, где украинские хлопцы будут тренироваться еще полгода уже на настоящих двухместных F-16 с инструкторами из Бельгии, Дании и Голландии. Военобороны Украины Умеров заявил, что он, оказывается, ведет консультации и со Швецией, и с Германией по поводу европейских истребителей Gripen и Eurofighter.